Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу, і ті недовіри, сховавши в серцях. Ми просимо молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставини й час. Ми впевнені в тому, що вірне бажаємо і щиро чекаємо на те, що Творець все зробить, як просим. Та часто буває, все йде не за планом, для нас це кінець. Ми плачемо і в серці сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся від нас. А ми ж прописали все чітко до часу. Напевно, Творець моїх слів не почув. Так думаєм, знову стаємо молитись і просим те ж саме, уперто в думках. І з планом Господнім не хочемо миритись, все міцно тримаєм у власних руках. Я хочу, говорим до Нього, мов діти, здається, ще трошки на землю падем і будемо руками в істериці бити, допоки що хочем в житті не знайдем. Не в силі збагнути, що Богу відомо, багато із того, що нам не дано. Ми бачимо так мало та вперто свідомо малюєм власноруч життєве пано. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні, незнанні дива. Він хоче їх дати, а ми протестуємо. Нас боляче жалить, немов кропива. Упертість і власні жагучі бажання, і там, де потрібна довіра в душі, краплинка терпіння і трішки чекання. Ми власні зусилля кидаємо всі, щоб плани Господні уще й зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів. І щастя не хочем до серця опускати в тенетах турботи і власних страхів. За день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари. Лиш кажем, що долю Йому довіряєм, а самі стаємо над Богом згори. І тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з Творцем, у розпачі душу, поранену кволу, ми Господу Батьку до рук віддаєм. І саме в ті миті, коли відчуваєм, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили, нічого не маєм, в останній надії благаєм Його. Зробити, що треба, не те, що бажає, душа непокірне, уперте дитя. І саме в ті миті серця возростають, і саме в ті миті приходить життя. Безмежна могутність від Господа Бога, стають безбежні прекрасні дива, коли покидаєм тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива. Свою різнобарвну чарівну стежину їх устеляють безцінні дари, які уявити нездатна людина, коли ми говоримо «Боже, твори!» Не просим, а щиро без страху віряєм усе без остатку, всеціло Йому. Коли ми не бачим, але довіряєм, коли ми в подяці радієм всьому і славимо Бога не тільки за нами просимі дарунки і ясні дива, а навіть за те, що здається жахами, бо віра насправді лиш в того жива, хто вміє у всьому Господню бачати невидиму руку, довіру свою, ненаграну, щиро Йому воздавати, здолавши гордині отруйну змію. Лиш віра подібна дарує безцінне спасіння і слави людської душі. Не будемо чекати цю саму хвилину,
спинімось нарешті і труднощі всі. Прийдемо натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою. Йому вознесемо, Він люблячий тато і віддає краще стежину твою. Не будем питати, навіщо у Бога, а скажемо щирі спасибі за все. І щастя засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно, здається так часто, що все не за планом, весь світ проти нас. Та саме в тій миті і твориться щастя, Господнє диве, прекрасне для нас. Коли наші власні бажання зникають, і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у діло вступають, це миті спасіння, це миті чудес. Слава.